открытую шла подготовка к очередной карательной операции на Донбассе, к вторжению на наши исторические земли. В той час, як зійшовши з глузду, цар приймає свій останній парад, його солдати та генерали гинуть на українській землі. Російська машина пропаганди може скільки завгодно фантазувати про створення сухопутного коридору від Уралу до Берліну, справи ж в реальному світі йдуть зовсім не за планом росіян. Ми вже побували на півночі в Чернігові та Охтирці. Цього разу наша команда вирушила до південної фортеці України – Миколаєва. Миколаїв зустрів повномасштабну війну рано вранці. Вже о 5 ранку російська артилерія та авіація почали обстрілювати Кульбакінський аеропорт та порт Очаків. Завдяки перехопленій інформації української розвідки щодо бомбардування аеродрому, 299-та бригада встигла підняти всю авіацію в повітря, тим самим не зазнавши жодних втрат. Ми відрізнялися від того, що відбувалося на Києві, просто йшли колони, захоплювались міста, маленькі, захоплювали села. А я думаю, що наша робота теж не сильно відрізнялася від іншої роботи. Це артилерія, це наші хлопці, які стримували на різних напрямках. Це робота тероборони, яка не давала проходити ворогу. І саме головне – це місцеві жителі, які, я не знаю, в цій війні повинні, знаєте, такий верх патріотизму. Я думаю, що 90% цілей на початках по всій Україні були вражені і виявлені не за допомогою спеціальних засобів або розвідки, а саме за допомогою небайдужих громадян, які передавали цю інформацію нам. А наша артилерія, боги війни, вже робили свою справу. Серед підрозділів, що прийшли захоплювати Миколаїв, була 10-та окрема бригада спеціального призначення ГРУ РФ. У 2004 році бригада вже вела бойові дії в Чечні. До речі, саме на базі бригади на хуторі Молькін Краснодарського краю розташований тренувальний табір Молькіно приватної військової компанії Вагнера, де російські найманці готуються перед відрядженнями, зокрема до України та Сирії. Якщо брати Снігурівський напрямок туди до сторони Криворога, це ЛДНРівці, яких мобілізували і туди направили. Але вони, як правило, не сильно морально підготовлені, тому їх там намагаються підстраховувати ззаді такими, раніше це називали загороджувальними отрядами, а зараз, мабуть, мотиваційними отрядами чи загонами, і допомагають їм прийняти правильне рішення не йти назад. Не могли не розповісти про місце знищення незліченної кількості російських солдат та техніки – Чорнобаївку. Село поблизу Херсона, де розташовано військовий аеродром, а неподалік Херсонський аеропорт. Російські війська прагнули закріпити свої позиції, аби налагодити перекидання військ через Дніпро. Саме там є вдосталь площі для розміщення техніки, якою можна було б наступати далі на Миколаїв та Одесу. Чорнобаївка, вона вже не та, яка була в перші рази. Вона все в капонірах, окопана. Все одно ми її на пам'ять вже знаємо всю, як вона виглядає зі спутника, тому так і виходить, що туди прилітає постійно. Так, не кожного дня зараз, але це завдяки роботі розвідки. Може, вони думали, що ми більше туди бити не будемо, і кажемо, ми ще раз привеземо. Ось і граємось в такі ігри розвідників. Ми стали свідками нічних обстрілів міста. На жаль, для жителів Миколаєва це стало вже буденністю останніх місяців. За допомогою реактивних систем залпового вогню та ракет, випущених з підводних човнів, русські освободітелі гатять по жилих кварталах. Звичайна тактика армії побідітелей. Тактику знищення всієї інфраструктури та створення гуманітарної катастрофи. Все це ми вже бачили в Чечні, Сирії та Грузії. На щастя, українські військові мають як відповісти окупанту. Постійно прощупують місцевість, постійно шукають наші вогневі точки, наші вогневі позиції, провокують нас на вогонь, тим самим, щоб бачити, хто проти них стоїть, бачити, так скажемо, які сили та засоби їм протистоять. Зранку іноді холодно, ми їх трошки підігріваємо, як то кажуть, щоб вони не змерзли. Там, може, у них, тому що я знаю, у них з логістикою не дуже, теплі речі, може, вже закінчились, то ми їх там трошки, як то кажуть, підтримуємо. Наша знімальна група мала змогу попрацювати по реальним бойовим цілям з артилеристами, які обороняють місто. Система «Ураган» калібром 220 мм призначена для ураження різних розгорнутих цілей та живої сили ворога. Схожими системами вогню росіяни обстрілюють Миколаїв. Зараз ми вирушаємо до вогневої позиції, звідки й будуть насипати по окупанту. Перед початком нас попередили про вірогідну атаку ворога, що вже слідкує за нами з повітря. Особливість роботи полягає у максимальній швидкості розгортання та переміщення бойової машини. Як кажуть бійці цього підрозділу, швидкість – це життя.
Сьогодні Збройні сили України успішно знищили ворога та помстились за жителів Миколаївщини. Вони використовують все, що можна використовувати в цій війні. От залишилась тільки ядерна зброя, це те, що вони не використали. Ну, зброя масового ураження, все інше вона є. Тому ми бачимо, що Росія більше не може нам нічим погрожувати, сказати, а от ми, якщо ви щось не будете робити, зробимо вам іще щось. Наша армія показала, що ми можемо протистояти цим видам озброєння. Люди показали, що готові битися, люди на окупованих територіях готові битися, показують стержень, виходять і не бояться нічого, тому це об'єднало країну. Це такий шлях, знаєте, серйозний, який тільки закріпить нашу незалежність. Українська армія вже почала навчатися працювати на іноземних системах озброєння, а підписаний символічно саме 9 травня ленд-ліз вже остаточно підтверджує стале бажання світу допомогти знищити російських окупантів та звільнити раніше анексовані території. Миколаїв витримав навалу ворога і залишається надійним рубежом захисту Одещини, проте попереду найголовніша битва по звільненню півдня України, і Збройні сили України готові до неї.